Всім привіт! Не встигла я вже висадити свої трояндочки від розплідника Розіна, як отримала інші посилочки. Вже чоловік каже, ти скільки їх будеш заказувати? Я вже втомився їх привозити. Це приємна справа. І справа в тому, що радує це не тільки мене, а коли це все квітне, радує очей багатьох людей. Отже, чудова справа – садити квіти. Отже, чому я зрадила своєму розпліднику з Розіна, який дуже полюбляє. І де троянди? Ну, справжні коники, як написала моя одна підписниця. І це дійсно так. Ці коники зразу получають свій, дуже гарно починають рости, і кущі отримую дуже гарні. Отже, чому? А тому, що не все я можу там купити. Тобто в кожному розпліднику є свій набір троянд, які вони розмножують. Ну, а якщо ми десь прочитали, десь побачили ту чи іншу трояндочку, а там її немає, або тоді, коли ми заказували, її вже розкупили, а дуже хочеться, тому звертаємося до чогось іншого. Отже, я дуже хотіла троянду China Girl. China Girl. Тому я її дійсно шукала по різним інтернет-магазинам, все, і я її знайшла. Знайшла її в магазині Sadar. От я шукала, чи тут дійсно, ну тут ATL.com.ua, мабуть, це розплідник, мабуть, тому що інтернет-магазин називається Sadar. Я вже, подивіться, гарна така коробочка. Бачите, ой, як це вам показати, тобто спеціально виготовлена для того, щоб пересилати свої саджанці. Тобто до цього підійшли серйозно. Ну, а сам саджанець, ну що вам сказати? Ну, сказати не сподобався, це мало сказати не сподобався. Поганий саджанець. Це не ті коники з Розіни, до яких я звикла. Та і в інших розплідниках, де я брала, саджанці були набагато кращі. Тобто, мабуть, можу сказати, що це найгірший саджанець, який я отримала. Та ще, знаєте, ну, дуже молоденький саджанець. Тобто, ось ця верхня частина, ну, скажімо так, зразу по ній видно, що вона така не дуже добра визрівша. Ну, будемо сподіватися, по-перше, що це саме ця троянда, яку я хотіла. Ну, а по-друге, що вона в мене переживе зиму і все інше. Ну, коріння не буду відкривати, коли поїду на дачу, тоді я вже це зроблю. Ніяких не було в мене папірців ніяких, да? Тобто, де було вказано, що такі-то, такі-то я товар отримала. Вже, ну, знаєте, коли отримуєш щось один, більше там нічого не знайшла, що мене цікавило, тільки China Girl, ну, вже заодно рішила взяти ялівець горизонтальний, Blue Chip і Golden Carpet. 59 гривень, там знижка, мені здається, було 69 чи 79, щось таке, я вже не пам'ятаю. Але, ну, Blue Chip – це щось похоже. Це щось похоже, да, нібито, але було написано 15 сантиметрів. Отже, вимірюю. Да, взяла стару лінієчку. Де тут? Ну, 15 тут немає. Ой, туди показую, не туди показую. Да, ну, 12, мабуть, є. Да, 12 сантиметрів. Ну, а Golden Carpet? По-перше, я не знаю, чи він Golden Carpet. Ну дуже, ну, будемо сподіватися, що це він. Ну, почекайте. Він має, ну, не знаю, не буду спорити, але він лежить трошки. Давайте подивимося. 8 сантиметрів. Ось. 8 сантиметрів. Тобто, вибачте мене, я брала обережників в минулому році різні такі рослинки, да, то були набагато краще, та й по ціні були дешевше. Тому я не задоволена. Отже, Sadar. Sadar – це інтернет-магазин. Будете заказувати. Знайшла в Фейсбуці. Просто листала і багато разів, як то кажуть, натикалася на нього. І ось отримала такий товар.
Шкода. Ну, хоч би він прийнявся і хоч би відповідав дійсності. Я вже на це сподіваюся. Далі ще троянди, які я хотіла, я замовила в світ рослин. Світ рослин. Ну, подивіться, зовсім інший підхід, да, цього магазину. По-перше, накладна є, як я сказала, папірець. Да, накладна є, офіційна, все, які товари я заказала. От, будь ласка, троянда жасміна. Ну, відгуки дуже різні про неї, комусь подобається, не подобається. Ну, я вирішила, що вона мені потрібна. Також на Хідлут я заказала уразін, і я дуже хотіла зробити арку жовто-червоним таким. Також заказала казіно. Також жовтенька, ну, бачите, що тут жовтенькі в мене троянди. Тут China Girl, тут казіно, Каталіна. Тобто я вирішила, що в мене цього кольору недостатньо. Треба розбавити оці мої рожеві, білі, оранжеві. Тобто я захотіла такого жовтенького кольору. Ну, а також Georges. Georges, Gorgeous, по-різному її називають. Georges по-англійськи. Чайна гібридна. Досить приваблива троянда. Ну що ж, ага, ціна. Значить, ціна в них... так. Я подивилася 150, думаю, ні, я такого не заказувала. Вказується ціна, а потім знижка, тобто зі знижкою скільки. Отже, жасміна 100 гривень, 87 казіно, 74 каталіна і 81. За China Girl, мені здається, 75 я платила. Вже й не пам'ятаю. Мені здається, це точно пам'ятаю, що Яльвець 59, а то мені здається 75. Отже, ціни різні. Це зі знижкою, так вони дорожчі були. Отже, давайте подивимося, що собою уявляють. Ну, коріння міцніше, вже відчувається, що воно міцніше. Я розумію, що там може бути і ґрунт, да? Але дивлячись на ось пагони, вони оброблені, тобто вони підготовлені до того, щоб вони зимували, я так собі розумію. Тобто вони будуть продаватися і взимку, і весною. Оці саджанці їх будуть продавати і весною. Поганенько, звісно, що вони, бачите, попускали, ось вони. Ну, не знаю. Я такі не купувала, до речі, ніколи. Но відчувається, що саджанці мають бути непогані. Коренева і більш-менш визрівши, і міцні. Тобто, ось, ну, оце дуже гарний, непоганий саджанець, бачите. Ось такі покупки я отримала, зробила. Ну що ж, я вам розповіла, да, інтернет-магазин «Садар». От я не можу зрозуміти, все ж таки, отут вони, бачите, і упаковка ETL, і на троянді теж написано. Може, хтось виписував, може, хтось знає, не знає. Але інтернет-магазин «Садар». Так, і це світ рослин. Щоб ви мали уявлення, які рослини приходять від цих інтернет-магазинів. Ну, а чи відповідають вони дійсності, чи немає пересорту, цього я не можу сказати. Це я вже буду казати, коли, дасть Бог, на той рік щось зацвіте. Ну, а з вами була Наталя. Ставимо лайк для того, щоб допомогти каналу просуватися. А також не забуваємо нажати на колокольчик, щоб приходили повідомлення про випуск нового відео. Буду для вас старатися. А з вами була Наталія. Всім пока!